будемо продовжувати працю над нашою спиною. Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Олег Кобель. Я є священником Української греко-католицької церкви. І сьогодні на цьому тренуванні мені допомагатиме наш тренер Михайло Хома, тренер вищої категорії, з яким ми сьогодні будемо продовжувати працю над нашою спиною. Минулого тренування ми опрацьовували низ спини, і відтак ми переходимо плавно до тренування верхньої частини спини, широчайших м'язів. І на кожному майданчику є перекладина для підтягувань. І для людей, які не зможуть підтягуватися на перекладині, не будуть ще підготовлені, ми покажемо інший тренажер, який вам в цьому допоможе. Це, звичайно, перекладина для підтягувань, яку ми знаємо зі школи, але надзвичайно важлива, цікава вправа, яку не кожна людина зможе початківець відразу виконати. Але пригадаємо, як це робити правильно, ми вже про це говорили як в спортзалі, і тут ми покажемо, як це можна виконати на цьому майданчику. Отже, Михайло, ми вибираємо невеликий, щоб не підскакувати надзвичайно далеко, і на ньому ми беремося за ручки і починаємо підтягуватися. Отже, розвиваємо широкі м'язи спини, також працює, звичайно, плечовий пояс, наші руки. Надзвичайно важливо також робити це плавно, не падати вниз, коли ще наш організм до кінця не підготовлений для перших підходів. І відтак кілька, доки ви зможете цю вправу пропрацювати. Людина, яка не може робити багато підтягувань, звичайно, вона може зробити це раз, або зробити часткові підтягування. Але думаю, з часом ви зможете робити їх в повній амплітуді. Щоб зосередитися безпосередньо на спині, я випрямляю повністю лопатки і відводжу трішки корпус назад. Локті проводяться чуть-чуть вперед для повної амплітуди і задіяння широчайшого м'яза спини. Дійсно, надзвичайно зручна перекладина і по ширині, і по висоті. Також дуже важливо навіть просто повисіти. Я думаю собі, що багато людей з цього розпочинають тренування, що вони можуть повисіти і розтягнути свій хребет. Можливо, прокоментує Михайло також це висіння на час. Ну, тут бажано не сильно розслабляти поясницю, тому що можна травмувати, типу чуть-чуть обернути, підняти голову і нахилити її вперед, щоб розслабити трапециевидний м'яз. Ну, і бажано було б ще трошки вужчі руки взяти, щоб повністю розслабити спину. Ми провели тренування нашої спини. Ми відчуваємо також приємну втому від цього тренування. Наша спина чується пропрацьованою, і ми будемо рухатися по наступних тренажерах, які допоможуть нам все наше тіло робити гармонійним, робити красивим і відтак чутися в доброму гуморі, в доброму настрої. Не забувайте прославляти Бога в душах і тілах ваших, бо Божі вони. Слава Ісусу Христу!